Надскладні рухи, грація та енергія вражають кожного, хто його бачить. Гопак – це танець, що народився на українських землях. У виконанні ансамблю Вірського він став 8-м чудом світу. Гопак – це дійсно феномен, вважає керівник народного ансамблю фольклорного танцю «Веселка». У мене таке враження, що гопак рождається з кожною українською дитиною в душі. Будь-який гопак мається в репертуарі кожного колективу. Гопак – це основний танець, повторюю, і він єдиний. Якщо це вдала постановка, це золотий фонд кожного колективу, будь-то колектив Вірського або якийсь самодіяльний колектив. Український гопак уже давно став визитівкою нашої країни і частиною світової культури. У соціальних мережах нещодавно з'явився новий вірусний тренд. Американці, китайці, французи, німці та багато інших іноземців викладають свої відео, на яких танцюють гопак. Це зранку я бачив. Зараз будуть африканці. Знаєте, як вони ковирялочку роблять. Відео іноземців настільки надихнули керівника та учасників ансамблю, що вони вирішили відзняти свою версію тренду. Вікторія займається танцями з 3 років. В ансамблі «Веселка» вже 2-й рік. Каже, приємно бачити подібні відео, бо відчувається підтримка світу. Гопак, він не дуже складний, але він насичений трюками. Це така основа цього танцю. От, я бачила багато відео в тіктокі, в інстаграмі про те, як танцюють цей гопак. Пісня – це душа народу, а танець – це характер нації. А ще підтримка України у нелегкі часи, бо у тіктоці цей тренд відзняли вже понад 1500 користувачів з усього світу.